Спасены женщина и ее 13-летняя дочь, которые провалились под лед в Азовском море. Они решили сфотографироваться в районе волнореза, чтобы отправить снимки родственникам за границей. Возвращаясь назад к берегу, провалились под лед. Их успели спасти случайные прохожие, которые услышали крики о помощи. На счастье, здоровье людей ничего не загрожує. Їм надали першу медичну допомогу в приміщенні рятувальної станції, обігріли, і потім жінки відмовились від медичної допомоги. Головне управління МНС України в Запорізькій області звертається до громадян з проханням не наражати своє життя на небезпеку. В жодному випадку, перш ніж ступити на тонку кригу, пам'ятайте, що кожний крок може бути останнім. Не дозволяйте дітям самостійно гуляти на кризі.